Молодії і Україні. Дивно, ми насправді мали би зараз побувати в Польщі, але чомусь ми потрапили одразу до України. Ну, я впевнений, що ви впізнали цю дівчину, Юлію Кропілідзе. Минулого року вона привезла на батьківщину другу сходинку. До речі, студентка університету культури та мистецтва. Ну, Юлічка, як же проголосувала Україна? Розповідай. Один бал Австрія, Ірландія 2 бали, Велика Британія 3, Греція 4. Насправді такий дуже слизький момент, адже зараз ми собі балів, звісно, не поставимо. І очевидно, ми втрачаємо другу сходинку в даний момент. Але з іншого боку, приємно, що останньою буде говорити свої бали Польща, адже від них ми ще не отримали балів. Отже, 1 Австрія, 2 Ірландія, 3 Велика Британія, 4 Греція, 5 Данія, 6 Португалія, 7